Науковці із 40 країн світу у режимі онлайн можуть спостерігати та вивчати флору і фауну перлини Карпат – озера Сеневер. Керівництво НПП «Сеневер» спільно з нідерландською компанією, представником в Україні Інституту реінтродукції на території заповідника впроваджують багатовекторний проєкт з відтворення біологічного розмаїття та налагодження фото-відеомоніторингу заводним дзеркалом озера Сеневер. Цьому сприятиме спеціально встановлене обладнання, яке ретранслюватиме телевізійний сигнал. Перегляд буде доступний на YouTube-каналі, Facebook-сторінці, Telegram-каналі та Cielo TV. Науковці та керівництво заповідника переконані, що такий формат зможе показати вченим і всім зацікавленим, як змінюється навколишнє середовище, як зберігати і повернути в природу на сьогодні рідкісні біологічні види. Озеро Сеневер і парк навколо – одна з улюблених локацій закарпатців. Можливість показати в мережі широкому загалу неймовірні краєвиди Карпат точно сприятиме розвитку екотуризму, а отже і збільшенню уваги до проблем заповідника. Інформує на своїй сторінці у Фейсбук перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.